Потрібно мати непогану фантазію, аби уявити собі, що колись давно на цьому місці росли гарні дерева, на пляжі відпочивали люди, а у річці купалися діти. Та з плином часу і байдужість жителів села Баранинці ця річка почала занепадати. Русло поросло чагарником, на берегах копали глину, а повноводний канал перетворили на стихійне сміттєзвалище. Я рахую, що треба якось відновлювати це. Тут все було захаращено кущами, стихійним сміттєзвалищем. Тут люди устроїли, воно вже тут 20 років було. Одним словом, територія не була проведена до порядку і була захаращена. Голова села розповідає про деталі робіт, які зараз ведуться на річці Това. Як їй, де селу вдалося знайти кошти на проведення робіт і хто працює? Підрядником на даний момент виступає Ужгородське міжрайонне управління водного господарства. Свою роботу виконує досить так акуратно, чисто, і ми ними на теперішній час задоволені. Ідея розібратися із смітником, по-іншому це місто не можна було назвати, виникла вже давно. Адже через захаращення русла тут періодично відбуваються підтоплення, а постійне гниття відходів загрожує місцевим мешканцям небезпечними інфекціями. Був розроблений проєкт по розчистці. Почали з Довгого поля, одне з наших сіл, котре найбільше потерпало від паводків весняних. Пам'ятаю, у 2010 році, в червні місяці, там річка Това вилялася з берегів, так що у селі була вода десь так у коліно. Розбудова економіки та налагодження інфраструктури села – справа корисна. Однак не варто забувати про екологію і здоров'я людей. Тут із тієї вулички сміття сюди ніхто не кине. А там уже дали, із цієї молодіжної, навіть із міста привезуть. Бачили, що машини стали, висипали, не висипали, вишмарили і все. І собаку здохлу знайшли, і мачку здохлу знайшли. То свої не робили, я думаю, вже то. В майбутньому на берегах Тови разом із Ужгородським міжрайонним управлінням водного господарства планують висадити молоді дерева, які саме поки що керівництво села не вирішило. Однак вони мають доповнити ландшафтний ансамбль таким чином, щоб повернути каналу колишню привабливість.